придбав 150 тестів. Вартість одного такого – 380 гривень. Тест складається з маленького шпателя, яким набирається речовина та трьох реагентів. У результаті взаємодії наркотику та реагенту речовина змінює колір, кожен з якого відповідає тому чи іншому виду наркотиків. Він визначає згідно інструкції до застосування, з чим ми маємо справу. Наприклад, колір при детекції, колір реагентів змінюється від фіолетового до зелено-синього. При зміні кольору, наприклад, як на фіолетовий, ми визначаємо, що це алкалоїди, наприклад, героїну, алкалоїди опію. Ігор Манзарук – криміналіст з 18-річним досвідом. Каже, в практиці миколаївських правоохоронців робота з експрес-тестами – вперше. Раніше була практика, ми речовину досліджену, виявлену речовину ми направляли на дослідження до спеціальних установ. Це затягувало термін прийняття рішення, і за цей час злочинець чи правопорушник, до нього не застосовувались санкції відносно його затримання. Тобто, доки в нас не був відомий результат, що ми виявили за речовину, злочинець міг перебувати на волі. Тест демонструє результат протягом 10 хвилин. Тобто це дає можливість слідчому не чекати результат експертиз, щоб мати законні підстави на проведення процесуальних дій. Правоохоронці використали вже 4 тести. 22 вересня під час затримання жителя Миколаєва, який поштою отримав кілограм амфетаміну та синтетичної солі. Була затримана за інформацією особа, яка переносила з собою до кілограму метамфетаміну. Проведено, це перший практичний досвід слідчих та криміналістів, які відразу на місці за допомогою цих тестів встановили, що це дійсно є метамфетамін. І в подальшому це є вже підстава для прийняття процесуального рішення затримання особи порядку 208 КПК України. Цієї кількості тестів поліцейський має вистачити приблизно на півроку. По закінченню придбають нові. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.